Половину отриманих троянд від покровчан вирішили висадити на перетині вулиць Маланюка та Михайлівської. Усе для цього підготували місцеві комунальники. Спочатку я не повірила, тому що в нас такого ніколи не було, такої великої поставки, щоб безкоштовно надали нам такі троянди. А потім, коли побачила, як нам нова пошта завезла в двір, то трошки було навіть ошарашено. Попри дощ, на висадку троянд приїхали з півсотні людей. Керівники області, кропивничани та переселенці з Покровська. Символ великого єднання українського народу від сходу до заходу, від півдня до півночі. Ми єдині, єдині в своєму бажанні бути вільними, незалежними і жити в заможній державі Україна, яку ми збудуємо своїми руками, і обов'язково так буде. Заквітнути троянди мають наступної весни. Ще 500 кущів цього тижня висадять у дендропарку. Яна Семенюк, Марія Тарасенко, CBN.